45 дітей, жінок і 3 собаки. Зранку родини зібралися біля одного з запорізьких логістичних хабів, де на них чекали автобуси. Дві багатодітних родини з тимчасово окупованого селища Михайлівка Васильівського району. Це не перша спроба дістатися обласного центру, розповіла Суспільному голова однієї з родин Людмила Шилуцька. За її словами, цього разу їхали протягом 2 діб. Дуже там щось согласовували, фотографували наші документи і на телефони. Я не знаю, для чого це їм взагалі потрібно було. Дуже багато питань було, чого виїжджаємо, для чого, тут у нас все добре, тихо. Ну, ми казали, що тут нема ні школи, ні лікарні, нічого. Діток треба лічити, доучитися. Питали нас, ви вернетесь? Звісно, вернемось, тільки не казали, коли. На трасі було дуже так страшно, тому що там валялися танки, розбиті машини, літаки літали, бомбили сусіднє село. Потім нарешті нас випустили, ми поїхали, у нас Запоріжжі дуже добре прийняли. Одна зі старших доньок із опікунської родини, 16-річна Наталія, розповіла Суспільному, мріє у майбутньому стати викладачем фізичної культури. Але зараз прагне, щоб до її рідної Михайлівки повернувся мир. Дуже хочеться миру, хочеться, коли виходити на вулицю, не лякатися. Хочеться повернутися додому, до тата. Разом із мамою їде на Київщину і 12-річна Катерина з родини військовослужбовця. Графік відпочинку щільний, поділилася планами дівчинка. Хотілося б поплавати, мабуть. Просто коли плаваєш, ти чувствуєш себе в свободі. Хочеться там, наприклад, пофоткатися в соцсеті, також знайти друзів нових. От, просто посидіти, наприклад, в спокійстві, почитати книги якісь, з'їздити, можливо, в Київ сам. Для дітей це завжди це просто такі розваги або путешествия з приключеннями. Дорослі, звичайно, дуже важко було і вмовити, але ситуація так складається, що краще, щоб діти були в безпеці. І скажу вам, що на сьогодні у нас із 60 дитячих будинків сімейного типу 30 вже евакуйовані, 22 з них за кордоном. За словами голови Запорізької обласної військової адміністрації Олександра Старуха, завдання керівництва області – вивести всі багатодітні родини з непідконтрольних територій. У містах Центральної та Західної України вони зможуть перебувати необмежений час. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.